Російські спортсмени поступово просочуються на міжнародну арену, щоправда, лише під нейтральним прапором. Допомагають їм у цьому лобісти, яких можна побачити в різних міжнародних федераціях. Втім, українські функціонери не поспішають спроб донести світу, що ворожим спортсменам не місце в спортивній міжнародній сім'ї. Робити це складно, зізнаються, зокрема, в Національній федерації фехтування України. Про їхню боротьбу і не тільки наш наступний матеріал. Історичний момент. Українська фехтувальниця Ольга Харлан перемагає росіянку на чемпіонаті світу і дає зрозуміти. Спортсменам країни-агресора не місце на міжнародній арені навіть під нейтральним прапором. Такий жест у липні цього року ледь не призвів до дискваліфікації нашої чемпіонки. Та Ольга тоді зазначила. Відмова потиснути руку спортсменці з Росії для неї була принциповим жестом. Нас не можна змусити до миру ніякими рукостисканнями. Тому ми показуємо свою позицію, ми показуємо позицію всьому світу, що ми не можемо миритися з тим, що відбувається в нашій країні. Попри скандал, нашу спортсменку кваліфікували на Олімпійські ігри у Парижі. Вони там знайшли таке слово, що вони якби зняли питання по дискваліфікації, тобто і не підтвердили законність цієї чорної картки, не скасували і знайшли якийсь вихід інший. Щоб унеможливити подібні випадки в майбутньому, представники Федерації фехтування України, а також інших видів спорту, закликають світову спортивну спільноту позбавити представників країни-агресора можливості брати участь у міжнародних змаганнях. Проходив чемпіонат світу з дзюдо, і Міжнародна федерація дзюдо їх допустила. Вона, типу, як найняла якусь компанію, яка перевіряла, що ці спортсмени не повинні бути дотичними до військовослужбовців і тому подібне. Але 17 – це є військовослужбовцями. Тому ми бачимо, що проросійське лобі в багатьох федераціях воно є. Втім, і зусилля українських спортсменів та тренерів не є марними. Нещодавно було призупинено членство росіян у Міжнародному олімпійському комітеті. І зараз саме це основна якби основний фронт дій для нашої країни, не дати можливість долучити тих нейтральних в кавичках спортсменів, тому що їх нейтральність вона абсолютно нічим не підкріплена. Вони, дехто з них перебуває на контракті з Збройними силами Російської Федерації, дехто з них публічно, підкреслюю, приймав участь і закликав щодо допомоги на користь російської армії. Називати цих спортсменів нейтральними, це як мінімум некоректно. Є такі федерації, які в своїх рекомендаціях прописали, щоб вони підписали декларацію, що вони проти війни, наприклад, важкої атлетики та в іншому виду спорту. І вони не підписують це. Тобто вони не підписують декларацію, що вони проти війни. То як вони можуть приймати участь в Олімпійських іграх? У Федерації фехтування України наголошують, ворожі лобі-групи шукають нові й нові брудні способи просунути своїх спортсменів на змагання міжнародного рівня. Корупція – це ж там найбільш такий складний інструмент, і вона будується не тільки на там гроші, які дали сьогодні, а це історія взаємовідносин, довга підтримка, так звана. Тобто, коли російський олігарх і близький товариш, там не знаю, друг Путіна був президентом Міжнародної федерації фехтування, ну там залишається ним, хоч і відійшов. Він був основним спонсором, він формував команду, вона продовжує працювати, і звісно, що вона там дехто з них продовжує симпатизувати, навіть попри те, що відбувається. В Українській Федерації наводять один із доказів. Сьогодні дисциплінарний трибунал Міжнародної федерації фехтування мав розглянути скаргу українських функціонерів щодо виключення росіян зі складу організації. Втім, розгляд питання перенесли. Несподівана ця нам інформація, тому що ми готувалися і все йшло до того, що воно відбудеться. Навіть представники Російської Федерації просили відкласти на там 2 тижні, але врешті-решт відкладено це все на 3 місяці. Процедура допуску спортсменів в якості нейтральних передбачає, що списки подаються Національною федерацією. Тому якщо Російську Федерацію буде виключено зі складу
Міжнародної федерації фехтування, то відповідно не буде тої органу, який зможе подавати списки на перевірку нейтрального статусу. Спорт поза політикою. Цей наратив не витримав повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наголошують у Мінспорту. А тому мають намір продовжувати вести активну боротьбу на спортивному фронті. Аби жодна людина, що підтримує збройну агресію Росії, чи тим більше бере в ній участь, не змогла виступати на міжнародних змаганнях. Є федерація, де, на жаль, ще раз повторюю, не звертають увагу на те, що відбувається в Україні. Тому що вони не бачать і не хочуть бачити, тому що є проросійські президенти міжнародних федерацій. Але я хочу вам зазначити, що декілька президентів федерацій прийняли запрошення, були в Україні, ми були з ними в Бучі, в Ірпіні, і вони побачили, що було, що відбувається. Українські спортсмени ж нині продовжують активно готуватися до Олімпійських ігор, найголовніших змагань у кар'єрі будь-якого спортсмена. Українці там повинні бути і повинні використовувати цей майданчик для того, щоб просувати проукраїнські наративи, для того, щоб міжнародна спільнота не забувала, що у нас продовжується війна. Ви знаєте, зараз гаряче не тільки в Україні, зараз достатньо гаряче в різних місцях. І, звісно, що подібні гарячі точки, вони частину уваги забирають міжнародної спільноти на свою користь. І ми повинні запобігти цьому, ми повинні тримати фокус, в тому числі на своїх проблемах. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».